Більше 2,5 років родина Мельників живе по графіку. Кожен день минає в постійних турботах про маленьку донечку Аліну. Ця малеча з народження перенесла вже 2 операції на серці та 3 операції на головному мозку, що спричинило ДЦП та втрату зору. Стіни квартири стали для дитини головним світом, тож кожну прогулянку Аліна чекає з нетерпінням. Але виходи з дому для мами ставали все більш проблематичнішими, допоки одна випадкова зустріч не вирішила цю проблему. Кожен день Гуляючи на дитячій площадці, ми бачили, що строїться салон якийсь. От, а коли побачили, що там буде відкриття, так як я обмежена десь в виїздах якихось, ми рішили так з дочкою розвлектися і сходити на відкриття. Я підійшла спитатися, так як Юрій Юрійович займається благодійністю, допомагає атовцям, багатодітним сім'ям, дітям-інвалідам. Я вирішила спитатися, чи зможе він нам допомогти з пандусом. Зовсім неочікувано для Людмили підприємець зателефонував їй того ж вечора. І вже наступного дня вони зустрілися та обговорили деталі. Ми не встигли виписатися з лікарні, ми ще були в лікарні, бо ми лягали на планову операцію. А він вже дзвонить і каже, я дав в роботу, вже треба, щоб підписи ходив чоловік, збирав. Навіть ми самі до кінця не зрозуміли, що його так швидко зробили, можна так сказати. З того часу життя Мельників полегшилося, особливо для Людмили, яка будь-який свій вихід з дому долала важко, перекочуючи колеса візочка сходами з другого поверху. Пандус розкладається та є легким, що значно полегшує його використання. Прогулки зараз для нас – це єдиний вихід, тому що вдома знайти тяжко розвлечення для лежачої дитини. Вона трошки побігає в ходунках, пострибає, вона в мене пограється, полежить ігрушками, а весь остальний час вона на руках. Випадкова зустріч з меценатом та його вчинок стали для цієї родини неочікуваним подарунком долі. Хоча для Юрія подібні справи вже давно є невід'ємною частиною його життя, без будь-якої на це мотивації. Справа далеко не в мотивації. Як казав Тарас Григорович Шевченко, раз теплом зігріти серце, вік не охолоне. Я хочу висловити слова щирої подяки усім людям, які, незважаючи на будь-які обставини, не забувають і приділяють на людське. Я хочу подякувати своїй команді салону «Коко», яка розділила, перейнялася даною історією цих людей, підтримала як морально, так і матеріально. Я завжди говорю нашим колегам, що саме в єдності наша сила. І чим більше ми будемо відкривати наші очі і дивитися на те, що робиться навколо, тим краще і простіше буде жити людям навколо. Хто стукає, тому відчиняють. Хто робить добрі вчинки, тому йдуть назустріч. Саме тому реалізувати задум було неважко, хоча всі знають, як бюрократично затягуються подібні справи. Я, направду, приємно здивований, як щиро відреагували сусіди. Одна біда наполовину – це півбіди, одне щастя на 22 щастя. Люди дійсно пішли на зустріч і поставили всі свої підписи. Не було жодних заперечень про встановлення даного пандусу. Тобто ми провели його не тільки якісно з усіх технологічних норм, ще й провели повністю цей даний проект в правовому полі. Нехай Аліночці він служить довго і на здоров'я. Щодня Аліночка прогулюється з батьками до місця, яке подарувало їм віру в те, що дива таки трапляються. Та ще є люди, які можуть безкорисливо допомогти не лише фінансово, а й психологічно. Бо ж для родини Мельників це теж неабияка підтримка в тому, щоб мати сили долати кожний новий день. Аліночка, ти завжди можеш розраховувати на нас, на нашу допомогу, на нашу підтримку. Батькам ми бажаємо сил, терпіння. Ви з усім справитеся, і ви завжди можете розраховувати на нас. Аліночка, ми тебе любимо, ми з тобою. Кожна така добра справа дає надію. Кожна неочікувана зустріч стає для когось вирішальною. А чиєсь чуйне серце дає впевненість в завтрашньому дні.